Визнання за принциповість та віддану роботу в складних умовах. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення України нагородила першу кримсько-татарську радіостанцію «Майдан» грамотою до її 15-річчя за розбудову інформаційного простору української держави. Адже після окупації Криму Росією радіо «Майдан» стало не просто станцією, яка підносить кримсько-татарську культуру. Це станція, яка несе правду інформаційно ізольованому Кримському півострову і доносить світові інформацію про все, що реально відбувається в окупованому Криму. Голос радіо «Майдан» залунав у лютому 2005-го і нісся Кримом 10 років. Саме радіостанція дала поштовх відродженню культури кримських татар. Та з 2014-го з появою агресору мовлення «Майдану» вже не тільки культурно-розважальне. Головною стає інформація про Кримську весну та події після неї. Ще рік «Майдан» намагається мовити з Криму. Майдан Радіуса. Під тиском окупантів та колаборантів, що вимагають лояльного до них інформаційного контенту в обмін на збереження мовлення, колектив «Майдану» приймає непросте рішення – залишити рідний Крим і переїхати на материк. Для них неможлива торгівля переконаннями із окупантом. Відношуся до всіх колективів журналістів, які виїхали, і перш за все радіостанції «Майдан», як до героїв. Ви зробили неймовірне. Ви зберігли свою радіостанцію, ви зберігли свій бренд, ви сьогодні мовите в ефірі, ви сьогодні боретеся за повернення Криму і за повернення в Крим. І Національна рада ухвалила рішення про відзначення колективу радіостанції «Майдан» почесною грамотою. У Києві колектив «Радіо Майдан» рік вибудовує роботу по-новому. Спершу мовить тільки в інтернет, а із отриманням ліцензії виходить в FM-діапазон. На цьому не зупиняються, прагнуть охопити якомога більшу аудиторію. І на сьогодні вже опановують цифровий формат. За кожним таким проривом – титанічна праця невеликого колективу. Для нього відзнака Нацкомтелерадіо України особлива. Мы все прекрасно понимаем, насколько важен голос радио «Майдан» для Крыма и в целом для всех патриотов Украины. И в таких моментах ты понимаешь, что ты не один, и вместе мы продолжаем бороться дальше. Сьогодні більше десятка політичних та культурних програм на хвилях «Майдану» чують на Херсонщині та 4 регіонах півострова Крим – Сімферопольському, Феодосійському, Совєтському, Джанкойському. У цифровому форматі воно лунає у столиці, а завдяки інтернет «Майдан» чують по всьому світу. Вікторія Бойко, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.